До дитячого садочку без черги – мрія чи реальність? Вода без хлору – здорові діти дорівнює здорова нація. Ідеї молоді реалізовані за гроші з міського бюджету. Вінниця – дружня до дітей. Корабель «Мрія» пришвартувався у Тяжилові, а водограй на Можайці поповнив локації туристичної мапи міста. З новорічними святами та Різдвом Христовим я вітаю кожного у Вінницькій громаді. Це програма «Постфактум» і ми продовжуємо підсумовувати найбільші досягнення року, що вже став історією. Як відомо, зимових свят завжди найбільше чекають діти, бо вірять в диво та й завжди отримають подарунки під подушку чи ялинку. А от чому раділа малеча впродовж всього 2019 року, розкажу у випуску далі. Найменша черга до дитячих садочків в Україні. Сьогодні це приблизно 270 дітей. Для порівняння, у 2007-му малечі, яка не мала змоги відвідувати дошкільні навчальні заклади, було у 13 разів більше, а саме понад 3 тисячі дітлахів. Скоротити чергу вдалося завдяки плановій та продуманій роботі вінницьких управлінців. Адже в місті із залученням інвесторів будують нові садочки, а у вже існуючих за можливості відкривають нові групи. Так, у 2017-му у мікрорайоні Академічний запрацював пазлик. У 2018-му двері для 360 дітей відчинив Дзвінка. А цьогоріч на Замості їх веселий сміх наповнив смайлик. І вже у січні готуються зустрічати малечу у дитсадку «Мадагаскар». Ще два дошкільні заклади на етапі будівництва. Про смайл-садочок у Смайл-Сіті, а також плани команди мера по ліквідації черги – дивимося далі. Спостерігаючи за веселими розвагами малечі, стримати позитивні емоції дорослим не сила. Їм аплодували і підтанцьовували. Дітлахи – головні на святі. І перші вихованці новозбудованого садочку «Смайлик», що на Замості. Ключ від нього мер Сергій Моргунов ще на початку грудня передав у дитячі руки. Дякуємо, дітки! Дякуємо! 22-й садочок збудували коштом інвестора, який поруч звів житловий комплекс. Усе обладнання, меблі та ігрові матеріали придбали за гроші бюджету міста. А це 2,5 мільйони гривень. Головні критики небагатослівні. Відриваючись від справ розважальних, констатують, що саме подобається. Гратися і їсти. А що любиш їсти? Борщ. Відвідувати «Смайлик» зможе сотня малюків. Сучасний харчоблок із найновітнішим обладнанням, у тому числі пароконвектомати, картоплечистки, тістоміс, столи-холодильники, плити – усе виблискує чистотою. У кожній із 4 груп – своя міні-кухня, вбиральня, спальня та ігрова. А ще запасний вихід для безпеки. Окрема гордість – ігровий та спортивний майданчик із м'яким покриттям. І батьки задоволені, і нам подобається. Все нове, сучасне, гарне, починаючи від іграшок, закінчуючи різним обладнанням у групі. Я думаю, що умови створені належні для того, щоб наші дітки мали змогу рости гарними, щасливими, розумними, розвиватися, вчитися. Наразі у черзі до садочків в місті перебуває понад 2,5 сотні малюків. І це чи не найменший показник в державі. З оптимізмом Сергій Моргунов прогнозує, завдяки інноваційним підходам, які сьогодні впровадять у місті, проблеми із місцями в дошкільних закладах вирішаться швидкими темпами. Ми будуємо ще 2 дитячих садочки. Я маю надію, що один з них на слідуючий рік вже ми підійдемо до того, щоб його відкрити або запустити в експлуатацію. І далі будемо продовжувати, тому що ми розуміємо, в яких мікрорайонах необхідно або робити капітальний ремонт діючих груп, або збільшувати кількість груп, або робити безпосередньо ремонти в діючих дитячих садочках. Тобто це комплексна робота. В першу чергу, якість надання саме послуг по вихованню дітей повинно бути враховуватися в всіх аспектах. Уже із нового року чекає на маленьких вінничан яскрава країна Мадагаскар. Теж на сотню місць, але на Слов'янці. Це незвичний заклад, а перший – муніципально-приватний. Інноваційний проект запровадила міська рада. Діти відвідуватимуть садок як на платній основі, так і з загальної міської черги.
Не менше 20%, не 20 дітей, а 20% дитячого контингенту у новому закладі мають складати маленькі мешканці мікрорайону, які зареєстровані у загальній електронній черзі. Міська рада буде сплачувати за дітей, за їхнє фактичне відвідування по середній вартості, так само, як у садочках міста. У нас в садочках міста вартість перебування дитини коштує від 15 до 18 тисяч. Шукаючи партнера для втілення проекту, міська рада оголосила конкурс із досить жорсткими умовами. В оренду приміщення віддавали лише бізнесу, який має ліцензію на освітні послуги, кваліфікований персонал і можливість забезпечити садок устаткуванням. І такий знайшовся. Це приватна гімназія «Дельфін». Однакові будуть умови і для тих, хто платить за навчання своїх дітей, і для тих, хто на цій програмі. Тому що ми не будемо це розрізняти ніяк, навіть групи вони будуть міксовані, і я думаю, що батьки просто будуть задоволені. У приватній освіті бізнесмен 25 років. Для малечі планує організувати поглиблене вивчення іноземної мови, всебічний розвиток творчості та навіть нову систему харчування. Планується, що вже із середини січня садочок прийматиме малечу. Мерія ж запрошує до такої співпраці і інші приватні заклади. На комфорт та здоров'я дітей у місті грошей не шкодують. Вінниця – єдине місто в Україні, де коштом міського бюджету у всіх школах та садочках встановили 9-ступеневі системи очистки води. В той час, як 98% шкіл і садочків України використовують хлоровану воду, попри загально відому шкідливість хлору. Натомість очищена і збагачена мінералами вода сприяє зниженню рівня захворюваності у дітей. За спостереженнями спеціалістів, при систематичному її споживанні малеча стає навіть більш енергійною. Хто ще не пив водичку? Я. Жадібно чашка за чашкою малеча не може напитись, хоча вода із крану і не кип'ячена. Діти кажуть, вона їм дуже смакує і навіть пахне. Апельсиною. А все тому, що вода проходить 9 ступенів очистки за новітньою технологією фільтрації. Спочатку вода з мережі потрапляє до механічного фільтру, де очищується від піску, іржі та окалин. У другому фільтрі залишаються солі жорсткості. У третьому – пісок, глина, нерозчинні хімічні з'єднання. Подальшому вода звільняється від хлору, гербіцидів, пестицидів, бактерій, вірусів, важких металів. І на кінцевих етапах проходить мінералізацію та знезаражується ультрафіолетом. Збагачення кальцієм, мінералізація та очищення витіснили хлор, яким знезаражували воду, а відтак шкодили здоров'ю дітей. Аналогів системи у світі немає. Її розробили спеціально на замовлення міста, враховуючи особливості нашої води. Сьогодні такі станції встановили у всіх вінницьких школах та садочках, в тому числі і Деснянському навчально-виховному комплексі. Наші діти мають можливість вживати корисну, здорову воду. Ми готуємо страви на цій водичці, смачні напої для діток. Це, звичайно, покращує їх загальний стан. Очищена вода покращує травлення, виводить токсини, відновлює енергію. І, можливо, ці малята ще не зовсім розуміють, що це означає. Головне – хлепчуть, аж по бороді тече. Водичка смачненька. Кожна 9-ступенева система очистки води обійшлась міському бюджету майже в 67 тисяч гривень. На їх встановленні у всіх навчальних закладах 2 роки тому наполіг мер Сергій Моргунов. А ще навчальні заклади міста охопив будівельний бум. Кожна 4-та школа у Вінниці тепер утеплена, як і кожний 5-й дитячий садочок. В той час, як до 15-го року це були поодинокі навчальні заклади. Першою ще у 2014-му термомодернізували 25-ту школу. Вже на сьогодні їх 8 і ще 10 утеплених садочків. І кожен економить на опаленні щонайменше 150 тисяч гривень на рік. Збережені кошти йдуть на подальшу термореновацію. Але головне – не гроші, каже директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко, а комфорт і здоров'я дітей та педагогів. Тож Вінниця взяла кредит у Державного банку майже 250 мільйонів і планує модернізувати 15 закладів, 11 садочків та 4 школи. У 10-х роботи вже розпочали.
Модернізація міських закладів освіти та охорони здоров'я – один з пріоритетів міста, зазначив мер Сергій Моргунов. Певен, вінничани повинні отримувати якісні послуги в сучасних умовах. Тож, окрім шкіл, у Вінниці оновлюють і лікарні. Зокрема, термомодернізували Вінницький центр матері та дитини. Перекрили дах, замінили вікна, утеплили стіни, перебудували вхід і облаштували пандус, навели красу і на прилеглій території. Комплексні роботи дали свій результат. В палатах матусям і немовлятам тепло, як і в пологових залах та операційних. Що неабияк впливає на самопочуття пацієнтів і комфортність умов роботи персоналу. Вінниця – місто, у якому дітям живеться комфортно і де їх чують. Я маю на увазі реалізацію ідей учнів в рамках бюджету шкільних ініціатив. Цьогоріч конкурс провели вперше. І він одразу зібрав 21 проект. Учні пропонували, як відремонтувати роздягальні у спортзалі, створити бібліотеку майбутнього, так і запровадити в школах курси до медичної допомоги. Проекти ретельно вивчило журі та відібрало 11 кращих. На їхню реалізацію із міського бюджету виділили 1 мільйон гривень. Учні генерують, влада фінансує. У Вінниці вперше запровадили бюджет шкільних ініціатив. Він дає змогу молоді втілювати свої мрії та ідеї, створювати спортмайданчики у закладах, обладнувати лабораторії, організовувати простори для дозвілля. Ми знаємо, що нам потрібно, і ми знаємо, як це реалізувати. Якщо що, ми підійдемо там до старших, спитаємо, що можна додати до нашого. І вони нас спрямовують. І ми під новим цим світлом можемо показати проблему і її рішення так, як нам важливо. Перший бюджет шкільних ініціатив зібрав 21 проект. 4 малих із кошторисом до 50 тисяч гривень та 17 великих з бюджетом вдвічі більшим. Ідеї в основному створення інноваційного простору у школах, тобто своєрідних хабів. У когось в бібліотеці, у когось в рекреації, у когось в будь-якому приміщенні. Тому що, напевне, це сама болюча тема. Наші діти хочуть спілкуватися, наші діти хочуть мати простір для своїх креативних ідей. Проводити у школах уроки риторики запропонувала Софія Кравець. Певне вміння логічно і граматично висловлювати свої думки, переконувати співрозмовника потрібне кожному. Її ідея сподобалась фаховому журі, тож проект увійшов до числа переможців. Ми будемо збирати групи учнів, з якими будемо знімати експрес-уроки та будемо викидати це до YouTube. У 27-й школі актову залу перетворили на креативний арт-простір. У 3-й за підтримки Червоного Хреста тепер проводять уроки з надання першої домедичної допомоги. На жаль, відсотків 70 підростаючого покоління не зможуть у разі надзвичайної ситуації зараз взяти себе докупи і докласти максимум зусиль і врятувати людину правильно. Діти мислять абсолютно по-іншому, не заангажовано і по-своєму. І якраз до дітей потрібно прислухатися, тому що вони мають абсолютно новий, свіжий подих на будь-яку ситуацію. На будь-яку. Там, де для нас катастрофа, вони кажуть, а чому б ні, це можна повернути так, щоб це вийшло для нас на користь. На підтримку юних активістів у місті створили майстерню шкільних ініціатив. Тут їх навчають писати проекти за всіма конкурсними вимогами. Організатори тренінгів – громадська організація «Освітній простір 2.0», міська рада та департамент освіти. Саме дуже важливо, щоб вони генерували ідеї, вони писали, тому що школа має бути дружня до дітей, до школярів. І школярі мають розуміти, що саме вони мають вирішувати свої проблеми. Не чекати, що це зробить вчитель, зауч, мер, дядя чи тьотя. Вони самі повинні розуміти, що вони можуть вирішувати свої проблеми на своєму рівні. Бюджет шкільних ініціатив – це реалізована ідея мера Сергія Моргунова. Цьогоріч фінансування отримали 9 великих і 2 малих проекти. З вінницького бюджету на ідеї молоді виділили 1 мільйон гривень. І саме бюджет шкільних проєктів приніс нам перемогу у рамках всесвітньої ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді». Те, що Вінниця – дружнє до дітей місто, визнав ЮНІСЕФ і присудив престижну міжнародну премію. Її започаткували у 2019 році і відзначають найбільш креативні, інноваційні та надихаючі рішення міст, спрямовані на покращення життя дітей і молоді. На конкурс подали понад 220 заявок з 36 країн світу –
Вінниця здобула першість у номінації «Участь дітей та молоді у житті міста». Ми розділили перше місце із Хошиміном. Його визнали найкращим прикладом залучення дітей до міського врядування. Називатись дружнім до дітей містом означає прилаштувати його територію до потреб молоді, в тому числі і для занять спортом. Рік за роком у Вінниці планово оновлюють спортивні та ігрові майданчики. Тільки у 2019-му у різних районах їх з'явилось 8. Та ще й спортивне ядро для 20-ї школи. З майданчиками для гри в баскетбол, волейбол і теніс, полем для міні-футболу з трибуною, зонами для відпочинку і стрибків у довжину, біговими доріжками, гімнастичним та тренажерним майданчиками. Комплекс освітлений та під відеонаглядом. Такі стадіони для дітей – це можливість змалку звикати до активного способу життя в сучасних комфортних умовах, зазначив мер міста Сергій Мургунов. А для професійних занять спортом та можливості проводити у Вінниці змагання різного рівня з осені 2018-го почали реконструкцію спортивного комплексу СКА по вулиці Академіка Янгеля. Зокрема, цьогоріч ще уряд Володимира Гройсмана направив на реконструкцію спортцентру 20 мільйонів гривень. Сучасні атлетична, гімнастична та спортивна зали із трибунами для фанів, величезним басейном із окремими доріжками для дорослих та дітей. Усе це чекає на вінничан по завершенні реконструкції. Наразі ж вона триває. А от Тяжилів та район олійно-жирового комбінату цьогоріч у лідерах по облаштуванню зон для занять спортом та відпочинку. Активні мешканці районів не чекають, допоки до них дійде черга, і самі вирішують, якими бути – алеям, скверам чи пляжам на території, де живуть. Пишуть проекти та виграють гроші на їхню реалізацію. Семиметровий корабель-клумба пришвартувався у Тяжилові. На червоних вітрилах – герб Вінниці, на судні – ім'я «Мрія», а всередині квітнуть хризантеми та туї. Велетенська клумба символізує єдність мешканців мікрорайону. У кожному мікрорайоні Вінниці є якась родзиночка. Наприклад, на Київській у нас розташований куб, на Барському шосе – машина. І тут через те, що в нас знаходиться озеро, і от виникла така ідея, щоб був корабель. А що було більш креативніше – це клумба-корабель. Корабель «Мрія» – це один з проєктів бюджету громадських ініціатив. Його у Вінниці проводять з 2016 року за ініціативи міського голови Сергія Моргунова. Те, що ви започаткували оцей бюджет громадських ініціатив, це велика справа в тому, що, по-перше, воно організовує людей. Ми пам'ятаємо, як ми в 2016 році перший був бюджет, то люди ще не знали цього. І ще не вірили, що, не вірили, що це. Ми були, от Володимир Володимирович взяв в Костюлі мегафона, то ми їздили з мегафоном машиною і кричали, що люди йдіть, голосують. На 100% переконаний, що тільки від нас з вами залежить, якою буде кожен мікрорайон міста, якою буде Вінниця. І наскільки буде ініціатива, перш за все, людей, наскільки люба влада в будь-якому місті, вона буде реагувати на цю ініціативу. Тож спільними зусиллями влади і громади у Тяжилові, окрім «Мрії», на березі озера облаштували майданчик для пляжного волейболу та футболу. У приміщенні бібліотеки відкрили шашково-шаховий клуб. Дітки мають розвиватися і мають мати базу і місце для того, де розвиватися. В Тяжилові ми здійснили мрію багатьох діток. Зараз повно діток, які хочуть займатися шахматами, шашками, розвиватися і повірити в те, що шашки – це круто і шахмати – це модно. А ще на Тяжилові цьогоріч відкрили єдиний у Вінниці літній театр. Відродили його на місці колишнього завдяки минулорічному конкурсу. Це завжди такий осередок, де можна відпочити. Навіть тут проводять вчителі такі інтерактивні уроки на відкритому повітрі. Це дуже класно. Не пасуть задніх і мешканці олійно-жирового комбінату. Щороку змагаються за право облаштувати територію, де живуть. І завжди перемагають. Зокрема, цьогоріч облаштували зону відпочинку з каскадом гірок, атракціонами для розваг та місцями для посиденьок, а ще стадіон для пляжного волейболу. Ми довольні, що у нас є така пісочниця. Було правильно побудувати тут пісочницю. Ну, вона може заробитися не тільки для пляжного волейболу. Може, ще малі. Малюки десь віком 5 років піти сюди і будувати замки.
Бюджет громадських ініціатив – одна з можливостей долучити активних вінничан до перетворень міського простору. Цьогоріч на їхні ідеї з бюджету громади виділили 7 мільйонів гривень, а у наступному запланували на мільйон більше. За них реалізують 6 великих і стільки ж малих проєктів. Зокрема, на старому місці з'явиться давно омріяне спортивне поле із майданчиком для стріт-воркауту. Як бачимо, мрії містян мають властивість здійснюватись, але для цього вінничани не будують планів, лежачи на диванах, а наполегливо працюють. Це були підсумки року, і в цьому випуску ми пригадали, як будують в місті садочки, утеплюють навчальні заклади і навіть втілюють дитячі ідеї. Ну а у наступному завершальному випуску розкажемо про те, як стають кращими двори наших багатоповерхівок. Тож не пропустіть і давайте мріяти і робити разом усе можливе, аби наш спільний дім у 2020-му став ще більш затишним і комфортним. З Різдвом Христовим і Новим роком!